Погоня, стрілянина, поранення. У Києві видалася неспокійна ніч. Все починалося просто. Поліцейські оформляли на оболоні протокол на водія через п'яне водіння і спробували зупинити ще одного на Hyundai, аби він був понятим. Але водій проігнорував жест патрульних і щосили натиснув на газ. Почалася погоня. Втікач дібрався проспекту Гонгадзе та в'їхав там у інше авто. Але набравши швидкість, знов помчався далі. На проспекті Правди дане авто було заблоковано іншим екіпажем патрульної поліції. Натомість водій транспортного засобу Hyundai Elantra не підкорявся законним вимогам поліцейським, а навпаки здійснив спробу наїзду на поліцейського. Зрештою, поліцейські почали стріляти по колесам Hyundai, і той зупинився, врізавшись при цьому в патрульний Prius. Після чого поліцейські розповіли, що почули один постріл всередині Hyundai. Правоохоронці підбігли до авто і, як стверджують, побачили закривавленого водія з кульовим пораненням голови, а поруч – пістолет. На місце викликали швидку, яка забрала чоловіка в лікарню. Там йому провели операцію і видалили кулю з черепа. Вона виявилась гумовою, а знайдений в машині пістолет – травматичним. Тому поліцейські стверджують, що це не вони поранили кермувальника, а він сам. В машині ж, окрім пістолета, знайшли наркотики. Особу травмованого вже встановили. За попередньою інформацією, це є громадянин іншої держави, попередньо громадянин Йорданії, який тимчасово проживає на території України. Пізніше у мережі з'явилося ще відео аварії, яка була за декілька годин до погоні. І на кадрах попередньо цей же водій на Hyundai таранить іншу автівку та теж намагається втекти. Можливо, саме через це він не зупинився на вимогу патрульних, адже думав, що його вже розшукують за ДТП. У поліції поки цю версію не коментують. Вони розпочали провадження за опір правоохоронцям і вже надалі будуть встановлювати всі деталі інциденту. Правомірність застосування зброї патрульними теж перевірятимуть.